Кілька місяців залишилося до масштабного комунального перевороту. Усім жителям багатоповерхівок до 1 липня потрібно визначитися, хто буде надавати послуги з утримання будинку. Сьогодні законодавець пропонує нам небагато варіантів вибору управителя будинком. Або зорганізуватися в ОСББ, або залишитися під господарюванням колишніх ЖЕКів. Тим, хто наважиться заснувати ОСББ, але не знає, як це зробити, допоможуть фахівці новоствореного ресурсного центру. Тернопіль – 14-те місто України, де запрацював такий центр. Як показує досвід інших міст, робота центру та консультації фахівців стимулюють населення об'єднуватися в організації співвласників багатоквартирних будинків. За роки існування проєкту створено понад 600 ОСББ. Ну, вона казала, 600 – це багато чи небагато. І, звичайно, в порівнянні з усім житловим фондом це не дуже багато. Але якщо порахувати взагалі кількість створених ОСББ за цей період, це виявляється, що в 17 містах України, партнерах проєкту, створено 40% всіх ОСББ, що були створені в країні за цей період. Створення центру та придбання обладнання реалізували за підтримки Міжнародного фонду USAID. Фахівці, що працюватимуть у центрі, надаватимуть юридичні послуги та консультації як тим, хто лише бажає створити ОСББ, так і об'єднанням, які вже функціонують та стикаються з певними проблемами у своїй роботі. Тут буде забезпечено чергування працівників управління житлового комунального господарства, представників банків, представників виробників, які виробляють ті речі, які сьогодні необхідні для ремонту будинку, чи вікна, чи утеплення фасадів, чи зв'язано з водою чи з теплопостачанням. Тут будуть надаватися всі консультації, які необхідні. Тільки що ми отримали згоду від представників ОСББ, що їхні представники також будуть присутні кожен день тут. І тепер же будь-хто в Тернополі для того, щоб отримати будь-яку інформацію про те, як управляти житловим фондом, як створити об'єднання співвласників, як провести ефективніший ремонт, мають можливість прийти сюди, отримати всю необхідну інформацію. Основний акцент робитимуть на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які планують здійснювати реконструкцію своїх багатоповерхівок. Міжнародний досвід свідчить, що більшість успішних проєктів з підвищення енергоефективності відбувається саме в тих будинках, де власники уже об'єднались в ОСББ. Займатися питаннями, скажімо так, енергомодернізації, встановлення енергоефективного обладнання – це можна тільки на базі всього будинку, розумієте? А як це може зробити? Це може зробити тільки, якщо ефективний власник житла, тобто мешканці всіх квартир, вони об'єднуються для прийняття рішень. І саме ОСББ – це найкращий, скажімо так, спосіб об'єднання власників будинків для прийняття рішень. Нагадуємо, що визначитися з управлінцем вашого будинку потрібно до 1 липня. Але організуватися в об'єднання не так вже й просто. Більше місяця займає оформлення потрібної документації, рахунків та печаток. Тому поспішати з утворенням ОСББ потрібно негайно. За консультаціями, порадами та юридичною допомогою звертайтеся до новоствореного центру, що на вулиці Коперника, 1.